Навчання проводилися у два етапи. На першому відпрацьовували питання організації оповіщення і збору керівників органів управління, членів міських комісій і евакуаційної Коломийської міської ланки, єдиної державної системи цивільного захисту та перевіряли готовність аварійно-рятувальних сил до проведення навчань і виконання завдань. На другому етапі відпрацьовували дії при виникненні надзвичайних ситуацій на об'єктах господарської діяльності. Такі заходи проводили ще 9 років тому. Дві перших дні по повені відпрацювали в класах. І тепер дві практичні. Розлився аміак. У нас біля вагонного депо відтягнули сюди цистерну. І зараз будуть працювати МНСники і всі служби, як працюють по витоку аміака на залізниці. Така аварія. Чому це вибрали? Тому що у нас практично вже в місті не лишилося хімічно небезпечних підприємств. Водоканал перейшов на безпечну рідину замість хлора. Екосир здав аміак, м'ясокомбінат здав аміак. І тепер у нас лишилось тільки можливість хімічної якоїсь загрози. Отут при транспортуванні хімічних речовин по залізниці або по автодорогах. На місце ймовірної надзвичайної ситуації переїжджають усі служби. Надзвичайники, швидка, міліція, санепідемстанція збираються відповідальні по залізничній колії. Усі відразу беруться до справи, якнайшвидше ліквідувати джерело небезпеки. Перевіряють здоров'я людей та вимірюють вміст аміаку в повітрі. Ми проводимо заміри атмосферного повітря, щоб визначити безпечність, чи можна проживати в околичній території людям. Норма гранична 0,02 міліграма на літр. Більше як півтора, то це вже дуже небезпечно, токсично. Наприклад, якщо вже там 7,5, то людина може бути буквально 15 хвилин і може бути навіть летальний випадок. Пані, що, якби було потемнення індикаторного порошку, так, до якого на рівня. Так. Потемніє зразу, буває. То ми би визначили. Зараз нічого немає. Переконується, що все в нормі, лише тоді можуть залишити місце ймовірної техногенної катастрофи. Вчитися є, чому і це потрібно робити постійно, вважає заступник Коломийського міського голови і голова комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Тарас Яворський. Десь люди все рівно, з певної неуважності все рівно роблять певні помилки, а це може призвести, звичайно, інколи навіть і до втрати життя. Тому ці навчання досить корисливі. Сьогодні знову ж таки показує от безпосередньому прикладі по витоку аміака. У нас не завжди є всі засоби, опираються це в кошти, для того, щоб навіть елементарні засоби купити, щоб вони були постійно в кожному підприємстві, в кожній структурі, щоб все ж таки не допускати або мати можливість якомога швидко якраз запобігти будь-якій такій надзвичайній ситуації. Такі навчання дають можливість не лише виявити певні недоліки в ліквідації надзвичайних ситуацій, але й на майбутнє їх виправити, вважає заступник начальника управління з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації Іван Дембич. Це, звісно, не панацея, але гарний урок для усіх відповідних служб. Впевнений, що сили і засоби, які є на Коломийській, ми говоримо, зокрема, зараз про Коломийську міську раду, можуть і будуть реагувати відповідно з тої ситуації, яка буде виникати. Є, звичайно, певні зауваження, певні неузгодженість дій щодо певних від них, по першій, другій, ці зараз що ми маємо. Але я думаю, що це буде все враховано в порядку підведення підсумків. Спеціальна комісія з ліквідації надзвичайної ситуації координує зусилля щодо виконання заходів цивільного захисту. Після відпрацювання навчального питання фахівці визначатимуть попередні збитки та готують доповіді керівництва обласної державної адміністрації.